Залишили під вартою. Сумський апеляційний суд залишив без змін ухвалу слідчого судді Сумського Зарічного районного суду. Тим самим залишив під вартою підозрюваного у вчиненні вибуху у нічному клубі «Луна». Апеляційний суд Сумської області відмовив адвокату підозрюваного у зміні запобіжного заходу, саме обрання домашнього арешту. З огляду на тяжкість вчинення злочину і на наявність ризиків перешкоджання веденню слідства. Чоловік підозрюється в закінченому замаху на вбивство двох або більше осіб, в опорі представникам правоохоронних органів, в хуліганстві з застосуванням зброї, а також в незаконному поводженні з вибуховими припасами. Нагадаю, 12 червня суд взяв під варту чоловіка, який за версією прокуратури кинув гранату у натовп. Подія сталася 10 червня у сумському нічному клубі «Луна». Тоді вибух травмував 9 осіб. Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує до 10 років позбавлення волі.